Вітаю! Сьогодні у випуску про тих, хто причетний до найгучніших новин доби. Кременчук оперативний покаже вам, як все відбувалося насправді. За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло 168 повідомлень про події та кримінальні правопорушення. Окрім того, в поліції Горішніх Плавнів зареєстровано 19 звернень та до районної поліції 17 заяв від мешканців району. Шахраї діють. У результаті ні грошей, ні квартири. 4 вересня до поліції звернулася 71-річна мешканка Горішніх Плавнів із заявою про те, що шахраї під приводом виграшу квартири у Києві заволоділи її коштами в сумі 30 тисяч гривень, які вона перерахувала на банківську карту. Правоохоронці нагадують про те, що шахраї дуже часто використовують лотереї, акції, розіграші та видурюють кошти громадян під видом першого внеску, реєстрації за виграш, державне мито тощо. Тому радимо бути обережними і перевіряти всю інформацію, що надходить вам по телефону. Тим більше, якщо просять перерахувати гроші. Небезпечна знахідка часів минулих війн. 4 вересня до поліції Кременчуцького району надійшла інформація про те, що на території села Роєво на березі Ставка виявили предмет, схожий на снаряд. На місце виявлення боєприпасу виїжджали рятувальники та поліція. Працівниками ДСНС було встановлено, що виявлений предмет – це артилерійський снаряд калібром 250 мм часів Великої Вітчизняної війни. До прибуття групи розмінування небезпечну знахідку охороняли поліцейські району. У ДТП постраждала людина. 4 вересня в обідній час на вулиці Першотравневій ВАЗ-2110 зіштовхнувся з маршрутним таксі номер 18. З місця пригоди госпіталізували пасажирку ВАЗу. ВАЗом керував 57-річний кременчужанин, а за кермом маршрутного засобу – 46-річний водій. За попередніми даними, керманич ВАЗу під час руху намагався розвернутися та не пропустив маршрутний транспортний засіб, який рухався за ним. Розслідуванням даної пригоди проводить перше відділення поліції Кременчуцького відділу поліції. Грабіжників знешкоджено. Оперативники Полтавської області затримали двох чоловіків, які нападали на пенсіонерів у Полтавській, Сумській та Чернігівській областях. Грабіжники віком 30 та 38 років, мешканці сусідньої області. До жертв застосовували газовий балончик, погрожували ножем та зв'язували. Потім забрали гроші, прикраси, медалі та інші матеріальні цінності. Наразі встановлюють причетність фігурантів до ряду тяжких злочинів на території держави. В ході проведення санкціонованих обшуків оперативниками разом зі слідчими було вилучено низку речових доказів за місцем мешкання фігурантів. Також були вилучені матеріальні цінності, які вони викрадали при здійсненні своїх розбійних нападів. Також в них було вилучено додаткову зброю, холодна зброя, яку вони застосовували при здійсненні вказаних протиправних діянь. Відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 187 «Розбій, поєднаний з проникненням у житло». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років із конфіскацією майна. Земельні махінації депутата. Працівники управління захисту економіки в Полтавській області спільно з обласною прокуратурою викрили незаконні оборудки із землею. 150 тисяч гривень вимагав депутат сільської ради одного із сіл області за виділення землі під будівництво. Правоохоронці встановили, що із вказаної суми частину повинен був отримати голова сільської ради та депутати, які голосували на сесії за виділення даної земельної ділянки. На сьогодні це все. Дякую моїм колегам за плідну працю на благо громадян Кременчука та регіону. Дякую вам, шановні глядачі, за те, що ви з нами. Бувайте!